Плитку, яка відпала на оглядовому майданчику музею історії Запорізького козацтва на Хортиці, підрядник відновлюватиме власним коштом. Про це розповіла Суспільному завідувачка інформаційно-видавничого відділу Національного заповідника Альона Петрікей. Ми вже зв'язалися з підрядником, і представник підрядника пообіцяв, що він найближчим часом приїде і все переробить. Це виключно його провина, і він згідний все приїхати і за свій кошт відремонтувати. В його присутності вийде комісія на місце і перевірять всі інші, можливо, якісь недоліки. Нагадаємо, реконструкцію оглядового майданчика на острові Хортиця розпочали у червні 2021 року. Відкрили її для відвідувачів за 4 місяці.